що Росія буде ще накопичувати сили для того, щоб, як ти кажеш, почати другий раунд війни. На 100%. Це зрозуміло. Це зрозуміло, я тебе почув. А в якому вигляді це буде? Такого масштабу вже не буде. Вони просто не здатні, тому що вони, як ми їх неодноразово попереджали перед початком, що вони втратять боєздатність на десятки років. Ну, боєздатність ту, яка була. Це буде операція меншого масштабу, присвячена, наприклад, відрізанню нас від Азовського моря остаточного, наприклад, або там захопленню Харкова, або до виходу на кордони так званих ЛНР-ДНР в адміністративному проєкції, як вони визнали їх напередодні війни. До речі, от коли вони визнали, стало зрозуміло всім, мабуть, що війна невідворотня вже. Окрема операція на окремому напрямку, але те, що Росія не заспокоїться, більш того, я більше скажу, що поза залежністю від того, хто буде влади з Росії, во владі в Росії, зіткнення Росії України неминуче. Ще декілька зіткнень до 32-35 року. Це як араби-євреї. Цикл війн має прийти. 48, 56, 67 там і так далі.